Дивись зла, тому що завтра біля пам'ятнику Небесній Сотні в Києві наш президент буде з таким імпровізованим театральним обличчям, журливим, розказувати, як вони стараються, скільки вони за 3 роки зробили. Я зла, тому що в нас влада до сих пір паразитує, пройшло 3 роки, а хлопці, які загинули, розслідування цих вбивств досі ніяких немає. Частина вбивців вже в Росії служить там. Відсиджуються, відпочивають. А вже пройшло 3 роки. Я зла, тому що кожен день ніби щось робиш, стараєшся, щось в місті, для області, а в масштабах нічого не змінюється, тому що корупція далі процвітає, в судах нема справедливості, війна продовжується на Донбасі. І здається, ніби цього кінця і краю немає. Але з іншої сторони, знаєте, я для себе зрозуміла от буквально нещодавно одну просту річ. Що Майдан нам всім дав? Що взагалі, за рахунок чого Майдан тримався ці всі 3, майже 4 місяці? За рахунок того, що ми один одному служили. Ми служили один одному, хто чим міг. Хто міг приносити речі, приносив. Хто міг співати, співав. Хто міг грати, грав. Хто міг прибирати, прибирав. Кожен приходив і щось своє робив. Все, що він може. Хтось надзусилля якісь робив, а хтось приходив і те, що міг, те робив, хтось якісь гроші приносив, хтось стояв на барикадах. Кожен з нас не чекав, а йшов і щось робив, тому що я знав, що якщо не прийду сьогодні о 6 вечора на Майдан, в холод, важко, після роботи, треба дітей, садочку забирати десь, вечерю готувати, але люди сюди приходили кожного вечора, і по різних містах України те ж саме було, і в Києві те саме було. І коли от у ці дні, 18-20 лютого, хлопців, які там розстріляли, які там були, які залишилися живими, вони прийняли просто один простий вибір. Я що можу, те і вкладаю. Вони прийняли рішення там лишитися і захищати свою землю, свою територію і свою свободу. Я веду до того, що якщо кожен з нас, і от я для себе прийняла рішення, що якщо я буду розвивати свою свободу, свої можливості, кожного дня робити все, щоб служити вам, то своїми можливостями, то моя країна, моя держава буде трошечки сильнішою на оту можливість, да, на той рівень, який я виросла для себе. Якщо кожен з нас буде отак от вкладатися кожного дня, попри свій страх, попри ті виклики, які от іти на ті виклики, які кожного дня у нас бувають, не вважати себе ніякою там маленькою людиною, простою людиною, що я нічого не можу. Ті сотні хлопців, вони такою думкою не жили. Вони пішли з тими дерев'яними обладунками і захищались там. Не боялися. Ні, вони, правда, боялися. Я впевнена, що вони боялися, бо вони всі такі самі люди, як і ми. Але вони той страх побороли. І я до того веду, що коли кажуть, що за що ці хлопці померли, що нема сенсу у всьому цьому, а я кажу, що головне, що вони знали, головне, що вони розуміли, що вони роблять, і вкладали у це свій сенс. От це тільки має значення, що кожен з нас робить і що вкладається сенс. Я вважаю, що ми зможемо, справимось, просто треба дуже багато працювати над собою і об'єднуватися з тими людьми, як ви, кращими, які хочуть жити в кращій країні. І тільки так ми зможемо щось змінити. І слава Україні! Героям слава!